Вечір творчості поета, гумориста та письменника Михайла Нечитайла відбувся в залі для урочистих подій Таращанського агротехнічного коледжу. У виконанні аматорських колективів зі сцени звучали пісні та вірші, створені талановитим майстром слова, та гумористичні твори у виконанні самого автора. Я дякую усім, хто допоміг мені цей вечір. Дякую своїй своїй дружині, яка підтримує мене завжди в усіх моїх починаннях. Дякую дирекції агротехнічного коледжу, яка предоставила зал, надала зал для того, щоб я провів цей творчий вечір. Дякую місцевим працівникам агротехколеджу, Лясківській Наталії Андріївні, Бідовій Наталії Петрівні. Дякую всім учасникам, які приймали участь. Короткий біографічний нарис ознайомив глядачів з дитинством та юністю Михайла. Всі, кому пощастило зустріти цього серйозного, виваженого, завжди зосередженого, інтелігентного чоловіка, впевнені в одному – гарний настрій на цілий день забезпечено. Складати перші свої рядки почав він, ще бувши студентом. І талант його одразу помітили друзі. Потім підтримала родина. На даний момент я вже можу видати дето ще 6 книг, із них один роман в 5 томах і інший пишеться, також дуже великий, один це історичний, той, що вже написаний, історія села практично від 1800 якихось там років і до 1000, ну, до здобуття України незалежності. І інший роман пишеться, це практично історія села наших часів, коли відбувається це все становлення фермерства і перетворення цих земельних, цих змін земельних відносин. Ну, що вийде з цього, це ще поки воно на даному процесі роботи, це побачимо. А чимало є повістей, ну, питання, звісно, в тому, що це потребує коштів, а їх не завжди вистачає. Оце цю книгу видали завдяки тому, що там здобув перше місце в одному конкурсі літературному, а далі будемо жити, будемо бачити. В наш час ім'я Михайла Нечитайла знають у найвіддаленіших куточках Таращанського району. Адже він так вміло втілює і сумні, і веселі життєві історії сьогодення у складні вірші та гуморески, що захоплює слухачів та читачів з першого слова. Да, то що п'ємо? 1892 рік, а раптом зіпсувалася в давності чертуєна. Да. І викинути жалко. Хлопці, а ви що, ще й досі живі? Живі? А що? Тоді дозвольте вам задати одне запитання відносно уринотерапії. Чого? Уринотерапії. А що це таке? Це такий метод лікування. Сече.